Итак, чуть-чуть. Нет, не поднимай. Не, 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 просто сумма. Во-во. И ты сюда. Во-во. Да. Ну я так себе спину придерву своим ниже. Тихо. Отлично. Тепер туда. Давай. Ну чуть-чуть. Опа. Нормально? Да, хоть. Надо будет ногам учить. Лежа, не спеши. О. Вау! Ты как включи мне? Камера включена, да. Че ты говоришь? Ага. Ну я. Ну як я и казав, нормально. Ти в обоком легше, чем носить. Ти що? А тут уже підрівняє, як уже состыкнуть. Ні, нам надо ударю, потому що. У нас получается, бачиш? Та все тут ровно виходить, Сань. Та ми потвірим дві третини, якщо що втягнути. Так, друзі, всім привіт. Значить, дивіться, на якому ми етапі. Повністю все каучуковою мастикою, бітумно-каучуковою мастикою все вскрили. Ще раз бетон вскритий. Всі стіни вскриті. По центру швеллера розварені іксом, іксообразні. Під швеллер йде отака опорка із круглих пліток тротуарних. Положили на розтвор опорку по центру і все. Самі швеллера запустили сюди, лягають аж на фундамент. Отлично, і все замазали. Так само. На цій стороні уходять швеллера в стінку сантиметрів 20, ложаться на фундамент і все проработано. Швеллера вскриті два рази густим таким, що ого-го. Ну а стіни і бетон трошки розводили, тому що тяжело тянулось. І вчора ми спробували першу пліту, як вона буде. Ну, по містам розподілення по центрам. І от кинули тільки що вторгу пліту. І от виходить місто ще для одної пліти. Ну, судя по всьому, ми ці дві ще сюди сантиметра на два подамо. А так от як вони лягають з друг дружкою. Немає неровності, все чітко, все хорошо. Для пліт ми видовбали от такі штроби. О, сантиметрів 15 лягає, виходить, на фундамент з цієї сторони. І тут аж так само буде. Сантиметрів 15 буде лягати сюди. І в нас не влазить по ширині 9 пліт. Сантиметрів 5-7 не влазить по ширині. Тобто тут ми теж зробили таку от штробу. І починаємо потихоньку закладувати. Самими плітами. У двох нормально виходить. Ще Богдан должен підтягнутися, казав. Поможе. Ну, коротше, отак. Відкрили. Ну, теж там були двері, а це буде тепер вікно. Поставимо вікно пластикове. Тут буде трошки посвітлее і посвіжее, бо мастики запах стоїть такий, що можна удавитися. Ну отак, все вскрито, все проізолірували, щоб нічого не впитувало. Так же само і приямок вскритий, замастічений. Вода не повинна проходити, тому що сама заливка лежить на пленці. Заливка вскрита два рази церезитом СТ-17 і грунтовкою, і ще зверху ще раз вскрите. Тобто, отлично. Все, ну, все должно бути чин-чинарем. От, наглядним образом, як лягають самі пліти, все хорошо. І тут чим хорошо, що понад стінками
сразу починаються в мене щелі, тобто куди буде воно провалюватися. Нема такого, що ровне місто, що може куча лежати понад стінками. Такого тут не виходить. Так само тут, а понад стінками куч не буде, навоза і там. Тобто це глухе ребро, от іменно ця часть, уходить під стінку. Ну, вон Санька вже пляше на плітах і ножкою дригає. Погнали далі. Хорошо, да. Ну, потім ти знімаємо і далі. Ну, як вікно відкрив, як світло стало, да? Угу. Отак. Що, Саня, поїхали далі? Давай, ще дві пліти, а потім тягнемо на ту сторону. Ще дві. Ложимо сюди і определяємось по тій стороні. Потихоньку, давай. Може взяти мені якийсь крючок, для опа. Ну, той крючок взяти, візьми на бойні. Поняв, лучше. Ось такою мастикою ми вскривали. Бітугум, ну, то есть битум і этот, каучук. Вот такі 5-кілограмові банки. Хватило дві здорові банки, дві потужки і одна трешка. Хватило. Саня, а там осталось трошки ще? Чи ні? Да, я вам туди поставлю. А, є, да? І ще трошки осталось, там треба буде димарі замазати на котельні. Коротше, так. Ось, зараз будемо бігати вже по щільовим полам. Аж не віриться, що вже укладаємо щільовий пол. Слава Богу. Потихоньку, потихоньку і все воно робиться. Ну, звісно, це все по уму зроблено, все в ізоляції, ніде нічого, все, типа, як трошки по правильній технології. Так, да, воно і затратно, ці всі ґрунтовки купимо, стіка, але зато потім не переживати, що ой, швелер може згнити. Він тут вскритий так, що він 100 літ не згниє. Опорку робили спеціально не з кирпича, а плітки, воно бетон провібрірований, крепкі такі оці бліни, плітки тротуарні. Вони вже 7 лет 12 і вона як нова на вулиці пролежала. Тобто хороший качественний бетон. І ми. Ну, і вона. А чого воно буде шатати? Ти маєш в виду пропеллер? Ну так. Та ні. Хорошо. Пам'яті, бар. Опять буду сюда. А я чё? Давай, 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 ця сторона, а кирпич, понятно, що неровний. Тобто ми ізначально наготовили пластинок металічних. Зараз на той угол положимо.
Так, друзья, ну вот, вот так получилось. Укладка щелевых плит, все получилось хорошо. Единственное, с уголком промудохались, не долбали сразу, як вирізали і подавлював. Прийшлось трошки піддовбати, щоб пропілером підняти, бо воно вигинало неровно пліти. А так все, ось отак получився весь щелевий пол. А так, повимітати треба. Звісно, здання стало значительно більше. Ну і ці ж повбираємо всі перемички, і все, і там потолочок буде отлично. Отак усе вийшло. Всі пліти, не одна пліта не різалась, не підрізалась, не підганялась. Все чітко, виходить. І діагональ все совпало, всі наші пази. А і тепер будемо, де ми повидавлювали, все позабиваємо розтвором. Тут, отут, тут нічого ж ми не видавлювали, тут впритик до стінки. Так і вийшло, що ми самі, Богдан не встиг прийти, ми вже й положили, поки він прийде. Короче, так можна ложити пліти в два чоловіка. Кому буде інтересно. Страшного нічого нема. Все доволі таки проще і, мабуть, по-простому, не так, як воно кажеться, що все складно. Єдине, що треба знайти здання, яке готов хазяїн переділювати. І починати думати, як туди будуть лягати щільові пліти. Я тут подумав, у мене найоптимальний варіант – 2 по 2 метри. Я прикинув, там підовблю, там все замажемо, все воно вернеться. І буде чики-піки. Коротше, отак. Ну і будемо вже ж, понятно, фронтони утепляти, вікно ставити. Ну, то вже зовсім друга історія. Все, друзі, спасибо за внимание, що дивились, показав, що міг. Отак у нас по-простенькому вийшло своїми силами, без усложнень, без нічого, помонтувати пліти. Санька і я. Всім пока!